Після подій у Харкові, Донецьку та Луганську Дніпропетровськ активно посилює заходи безпеки. Охороняти входи та периметр адмінбудівель вийшов увесь особовий склад міліції. А за фактом заклику до масових безладів відкриті кримінальні провадження. Але попри це, на площу до адміністрації таки прийшло зо два десятки проросійськи налаштованих активістів. У разі можливих провокацій їм обіцяють дати відсіч не лише міліціонери, а й кілька сотень представників самооборони, правого сектора та звичайних дніпропетровців, які ще зночі вийшли патрулювати місто. Харківський, Донецький та Луганський сценарій у Дніпропетровську не пройде. Захищати адмінбудівлі та місця масового скупчення людей вивели увесь особовий склад міліції. Правоохоронці чергують всередині, ззовні та охороняють периметр установ. Ще з вчорашнього вечора у місті запровадили посилений режим охорони громадського порядку. Є план розстановка, є сили, які необхідно працюють по усиленому режиму. Ви всі смотрели события Харків, Луган, Донецьк. Нам не треба, щоб пострадали мирні люди. Наша задача вместе с вами, моя и ваша, и моих подчиненных, и всех нормальных жителей города Дніпропетровська, чтобы у нас был порядок. Только за этим мы стоим. Разом із правоохоронцями і звичайні дніпропетровці. Серед них – активісти громадських організацій. Жодних силових сценаріїв ми не допустимо, тому що це місто, яке належить нашим громадянам. Ми повністю координуємо свої дії з міліцією при спробі штурму обласної державної адміністрації. У нас достатньо сил, в тому числі і легальної зброї зареєстровано, і травматичної зброї. У нас завдання, щоб все нормально працювало, щоб область працювала. Нам оці рухи, які нам нав'язують з Москви, вони не потрібні. Тим часом до обласної адміністрації все-таки вийшли зо два десятки проросійськи налаштованих громадян з георгіївськими стрічками. Кажуть, прийшли, аби вимагати референдуму, проте якого саме ще не визначились. Будемо пікетувати з требуванням проведення референдуму, о самоопределенні регіону. Буде це федерація, буде це автономія в составі України, як воно буде, я не знаю. Це буде рішати народ, громада, яка живе в цьому регіоні. А от у міліції, прокуратурі та службі безпеки сепаратистів взялись активно відстежувати через соціальні мережі. Кажуть, саме звідти людей підбурюють на повалення державного ладу та закликають до штурму адмінбудівель. За цими фактами вже відкрито три кримінальні провадження. Значить, такі заклики були проаналізовані і отримані відповідними органами. З приводу цього розпочато кримінальне провадження. І дані вживаються всі дії гласні і нагласні для того, щоб встановити даних осіб. А вихідними одне з недобудованих приміщень на Дніпропетровській набережні прикрасили величезним прапором України з надписом «Герої не вмирають». Стяг рекордних розмірів – 25 на 9 метрів. Його видно з різних кінців міста. Власноруч прапор пошили активісти молодіжної свободи. Кажуть, вивісили стяг на знак того, що Дніпропетровськ – це українське місто. І сепаратизм тут не пройде. Я вважаю, що Дніпропетровськ, він може сказати, такий наріжний камінь між сепаратистами і іншими регіонами. І якщо там український прапор буде висіти, буде написано «Герої не вмирають», це буде показувати про те, що, в принципі, суспільство Січеславу для міста Дніпропетровська, воно дійсно патріотичне, воно дійсно українське.